2 вересня до одного з фермерів Софіївського району завітав слідчий. Та не один, з ним було близько 15 так званих тітушок, розповідає землероб. Спочатку вони побили собаку, потім виламали двері у дім. Зайшли до хати, вилучили всі гроші, печатки та установчі документи господарських угідь. Фермер, який до цього не мав ніяких заборгованостей та проблем із законом, навіть не підозрював, чим обернеться даний візит. Подробиці далі. Анастасія Фесюра. Обшук у фермера Володимира Демченка 2 вересня закінчився не лише вилученням цілого списку речей, а й арештом майна господарства. Однак це був лише початок. Уже 7 вересня засновниками 4 підприємств пана Демченка, а це товариство з обмеженою відповідальністю «Оріон», «Земля», «Побєда Агро» та фермерське господарство «Олександрово-Володимирський», без відома законного власника стали Сейшельські острови. Зробили перереєстрацію в Києві через підставну особу, якої взагалі не існує. А директором підприємства, як виявилося, тепер є мешканець контрольної бойовикам ДНР Макіївки. На сьогоднішній день вони стали собственниками цих підприємств, відповідно, розрахованих рахунків, банка, основних средств, техніки, урожая, полей. І на його ж тракторами, його ж технікою убирають його ж поля, засажені їм же і його робітниками, і збирають його урожай. Цей урожай продається зараз за налічні средства. Таким образом, тут ще є неуплата налогів. Сейшельсько-донецькі власники вже скосили понад 900 гектарів соняшників. У грошах це близько 30 мільйонів гривень. Тим часом, як загальна вартість усього зібраного незаконними власниками врожаю поступово наближається до 70 мільйонів гривень. Адже в підконтрольних рейдерам складах залишається близько 8 тисяч тонн пшениці і 4 тисяч тонн ячменю. Це означає, що близько 800 пайовиків і фермер, який орендував у них землі, залишаються без заробітної платні, а держава без податків. Це насіння було продано за нал. І де сьогодні, не буду я кривити душою, тому що куди б ми не обращалися, ми вже кругом побували. Що в Дніпропетровській області обратилися до всіх руководителів, в Києві, знає за це, я думаю, вже, мабуть, президент знає, і тут, знає міністр Аваков, знає за нашу обстановку. Ну конкретно, десь якась допомога сьогодні, щоб оказана була нашим, лично нам, не оказується. Усі необхідні документи адвокат фермера направив також до Національного антикорупційного бюро та Генпрокуратури України. В планах аграріїв ще й проведення мирного маршу під адміністрацією президента України. Бо, кажуть, можливо, хоча б так, влада зверне увагу на проблеми землеобробників Дніпропетровщини. Перше досудебне розслідування проводиться по заявленню фермера о незаконній підділці цих всіх документів, підписів. І друге – це о незаконному захваті його підприємства, так називаємо рейдерська стаття, внесення, опять-таки, заведомо неправдивих даних в єдиний реєстр, в уставні документи і захват, в общем-то, всієї недвіжності, техніки, денег, документів. Вот, два таких дела знаходяться в производстве, ну, по ним сейчас должны проводиться досудебные действия, ну, так оно все. И мы намерены, конечно, никому свои господарства не дарить, будем бороться до конца. Анастасия Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.